холодильнике хранятся мои основные запасы инсулина. То есть вот здесь у меня длинный инсулин. Вот такого флакона мне хватает примерно дней на 10. Здесь у меня инсулин короткого действия. Вот этот інсулін я колю 3-4 рази в день. Вже понад 30 років Юрій живе на інсуліні. На цукровий діабет захворів ще у дитинстві. Тепер вміє не лише робити уколи, а й рахувати вуглеводи. Їх у раціоні діабетика повинно бути обмаль. Завтрак діабетика має состояти з 3-4 хлібних одиниць. Тобто у мене це 2-3 ложки овсяної каші. Тобто кожна ложка – це хлібна одиниця. Буде булочка к чаю. И обязательно что-то я добавляю из мясного. То есть мясное в углеводородном обмене не высчитывается, в нем нет углеводов. Такого ж суворого розпорядку вже 4 роки змушена дотримуватися і Ольга Шеліхова. Про те, що у неї цукровий діабет, дізналася випадково. У мене почалися проблеми з пальцями, коли я обратилась к врачу, мені зробили аналіз крові, обнаружили високий сахар. І на наступний день мені ампутували 2 пальці на ногі. Втрата зору, ампутація кінцівок, кома. Діабет небезпечний саме своїми ускладненнями. Найкращий спосіб їх уникнути, наголошують лікарі, вчасно виявити хворобу. Сахарний діабет дійсно одна із самих коварних болезней, тому що сахарний діабет не болить, не дає ніяких признаків на протяжении дуже багатьох років. Люди приходять к нам уже з осложненнями зі сторони глаз, зі сторони почек, зі сторони ног. І в цьому випадку допомогти їм буває дуже тяжело. Для того, щоб бути впевненим в тому, що все добре зі здоров'ям, потрібно обов'язково проходити спеціальні профілактичні осмотри. Тих, кому вже встановили діагноз, у сумах понад 10 тисяч. Загалом на цукровий діабет в Україні страждає більше мільйона чоловік. Насправді, відзначають медики, кількість хворих може перевищувати офіційну статистику у 3-4 рази, бо хворобу не діагностують. В группе риска люди, во-первых, старше 45 лет, те, у кого есть в семье человек с сахарным диабетом. Люди полные, даже небольшой избыток веса увеличивает риск заболеть сахарным диабетом. Кстати, еще те женщины, у которых родились дети с весом больше 4 кг. Дієта – постійний контроль рівня цукру у крові. Як жити з діабетом, Юрій та Ольга тепер вчать інших. Запевняють, невиліковна хвороба – ще не вирок. Як говорять, діабет – це не болезнь, а образ життя. Ну, что-то ты не кушаешь, в чем-то себя ограничиваешь. Ну, так, в принципе, ведешь себя так, как обычные люди. Занимаются спортом много диабетиков. Это не так уж страшно. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Володимир Корольов, АТВ.